Вітаю, дякую всім, хто до нас долучається, аби дізнаватися про найважливіше. Це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Сьогодні будемо говорити про те, як не потрапити на гачок російської пропаганди. Що таке ІПСО, як його розпізнати та чи можливо протидіяти? На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь разом з гостем моєї студії. Це Іван Начовний, заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Іване, рада вас вітати. Добрий вечір. Дякую. Тож, останнім часом ми часто чуємо це вороже ІПСО, чуємо слово наратив, знаємо і чуємо, що таке пропаганда. От чи могли б ви дати, бодай, робочі поняття, що є ІПСО, що є наратив? Ну, я думаю, що кожна людина може загуглити це дуже простеньке скорочення ІПСО, 4 літери, да, і побачити, що це просто розшифровується як інформаційно-психологічна операція. Да? Тобто це такий набір слів, який показує, що це спрямована операція, яка направлена саме на психологію людини, да, на її психіку, на те, щоб якимось чином вплинути на її рішення або на її емоціональний стан. А наратив, якщо ми кажемо, то це такі устаканене таке поняття, яке тлумачується постійно людям в голову. Знаєте, як в нашому дитинстві було, кажуть, якщо постійно на дитину казати, що вона свиня, да, то вона й захрюкає. Да? Uh-huh. Отеж це є наратив. Да? Тобто ми знаємо, що свинки хрюкають, да? Там котики мявкають. Таким чином, якщо постійно казати, що там хрюк-хрюк-хрюк-хрюк, то буде сприйматися як порося. Оце є наратив. Тож, треба просто розуміти, що на сьогодні війна відбувається не тільки на лінії фронту зіткнення, де відбувається фізичне зіткнення Збройних сил України з навалом. Також це є і кібервойна, і інформаційна війна, і зараз ми з вами в студії також є учасниками цієї інформаційної війни, тому що допомагаємо людям боротися з тим валом інформаційного, що є правда, що є впливу, що ворог постійно кожну секунду робить на нас і витрачає на це мільйони грошей. Давайте спробуємо розібратися, як же діє ця ворожа російська пропаганда. От яка мета? Спочатку посіяти паніку, напевно, так? Це головна мета. Далі викликати зневіру, дискредитувати когось, чи якась інша послідовність у цьому? Ні, загальна мета, вона, ну, ми про ціли не можемо знати, тому що їх ставлять ті, хто формує цю політику, да, але ми розуміємо, що перш за все це паніка, це те, чим неможливо нормально регулювати або якось комунікувати, якщо людина в паніці, да, тобто вона вже не оперує критичним мисленням, вона вже не оперує якимось там звичайним порядком дій, вона просто піддається емоціям, може зробити те, що від неї не очікують. І оце дуже складно прогнозувати. І інше, на що направлено ІПСО, це виклик недовіри до органів влади, до будь-яких офіційних джерел, до лідерів думок, да, до політичних сил, для того, щоб зневірити, допомогти людині зневіритися і таким чином вплинути на політичну ситуацію, послабши тиловий фронт, да, для того, щоб послабити оці тили, які повинні бути міцні, тому що вони є гарантією того, що люди на війні, наші бійці, вони можуть дивитися тільки вперед, тільки на ворога. Вони не повинні поглядати якраз позаду себе. Ну і в той же час от у кожному ІПСО, у кожному наративі є якась частинка правди, на що люди, по суті, і ведуться. Ну це, як знаєте, кажуть, кожній шутці є доля правди, да? От є такий вислів. Оце ж воно звідки йде? Для того, щоб наратив або ІПСО, воно мало вагу, воно повинно мати частку якоїсь достовірної інформації, за яку цепляється наша логіка, людська логіка, да, і вона потім вже домислює. Це праця звичайного фокусника, да, там, шоумена. Ми ж всі дивилися там фокуси Девіда Копперфільда. Зараз там можна в Фейсбуці, в Тіктокі, в Ютубі подивитися сучасних фокусників, да, які коли показують здорові реальну частину, куди там показують реальну річ, а потім там роблять магічне якесь там диво, і опа, воно вже існує. Наш мозок здоровий ламається. Глузд підказує, що це неможливо, але ми віримо. Так, але за недостатком наших знання, і от у людей, яких достатньо знань або освіти, вони намагаються методом науки розкласти це поняття, якось знайти причина, там, причинно-слідственну связь, да, зв'язок зрозуміти. А людина, яка має там мало фактів по життю, да, або досвіду, то вона вже починає вірити в магію, в чарівництво. От ви пригадуєте якісь такі яскраві приклади цих ІПСО, ворожих наративів, які Росія застосувала і які спрацювали? Ну, дивіться, неможливо сказати, що щось спрацювало або не спрацювало, тому що ми не знаємо останніх або остаточних цілей, які вони хотіли зробити. Да? Ми з вами знаємо, що дуже поширені приклади ІПСО, це оце, коли ми з вами
будемо сидіти без світла, да, от це постійно. Ви ж згадаєте, що ще навіть до війни, але хоча ні, наша війна 10 років іде, от 2014 року, да, постійно в їх всіх сатиричних передачах постійно показували, що без російського газу всі замерзнуть. Подивіться ті ж шоу там «Уральських пельменей», там «Квартал», о, не «Квартал», я тільки, як я не називаюся. Тільки Україна, а й Європа замерзне. Да, да, що всі замерзають, там в Росії є газ. Тобто це якраз і була цей наратив, який вони нав'язували всьому світу, що без російського газу, без російських енергоносіїв всі замерзнуть, тому що всіх вона, як там, ненька, да, з, там, всім дає, там, безкоштовно або навіть коштовно, але якщо не буде, то всі. Тому з нами неможливо соритися, да, там, або якось там розірвати стосунки, тому що ви всі позамерзаєте. Це був такий великий наратив. Другий великий іпсо було, коли вони постійно намагаються дискредитувати наші Збройні Сили. Да, постійно вкидують, ще з часів АТО чи шло, коли вкидали, що ми там то хлопчики розіп'яли в трусиках. Пам'ятаєте ці великі наративи, да, іпсо, яке було? То там бабусів щось там творили в Маріуполі. Да? Тобто, оці зараз всі... розхитати мобілізацію – це їхнє улюблене. Так, так, це вкидається, це ось вкидання, створення анонімних різноманітних джерел інформації, з яких льється просто поток інформації. І чим більше такої інформації, а ще дуже важливо, коли вона друг друга підкріплює, знаєте, як людина ж не мислить критично в критичній ситуації, да? Вона опирається на емоцію, яка викликає інформацію. Якщо інформація викликає емоцію, вона починає там приймати сторону. І дуже важливо розуміти, що будь-яке іпсо, воно одразу викликає у вас бажання прийняти якусь сторону. Оце важливий такий показник, бо ми всі з вами знаємо, що головна мета засобів масової інформації – донести інформацію. Да? Не стати на чийсь бік, а просто донести інформацію з об'єктивної сторони, висвітлити ті чи інші події. Задача ІПСО – одразу поставити вас на нужний бік сторони або на нужний бік події, да? І казати, що треба робити. Або це якраз той момент спрацьовує емоція, і ми, да, вже переходимо. Людина вже доказує вам, що ось, дивись, нам сказали бабуся, там, дідуся, там, друг мені передав особисто, що там все погано. Ти кажеш, а звідки він дізнався? Ну, йому там хтось нашептав. Хто? Хто він такий, щоб йому передали таку інформацію? От хто він такий? Ну, в нього там щось, там хтось є, та, ну, здрасте. І от тобі сказали, особисто тобі сказали, а більше ніхто не знає. Тобто оце треба розуміти. І от на чутливих темах вони маніпулюють останнім часом. Тема військовослужбовців, коли спонукають родин виходити на Майдани, на протести. Неможливо робити іпсо на стакан води з вами, да, тому що, ну, що тут робити? Зараз будемо розказувати там про молекулярний стан, да, там, про те, що вона там заряджена. Пам'ятаєте, як Кашпіровський свого часу заряджав воду? І це теж працювало. І це тому, що люди вірили. Тому що іпсо і всі ці наративи, вони направлені на те, щоб викликати людину віру. Не ж зря ж у Русні, якби, один із наративів – це віра. Оця віра, да, церква, якби, і те, що у нас праве діло, вони не можуть, їм не дозволяється критичне мислення. Співставити два факти, да, там, заповідь «не убій», да, і освятити балістичну ракету, яка літить на дитячий садочок, в них в голові це не вкладається. У мене багато є знайомих, у яких батьки в Росії, да, і вони кажуть, там іноді телефонують там раз на півроку, да, там і кажуть, ну дивіться, ваші ракети літять, там нас чуть не повбивали. Вони кажуть, ні, це такого не може бути. А де ви про це дізналися? Нам по телевізору сказали, що ми розбомбили там базу Азова. Да, тобто, ну, там і відсутність критичного мислення. Точніше, можливо, не відсутність, а повна небажання його людини, заборона. Да, небажання людини дізнатися інформацію з іншого істочника джерела. Вони довіряють тільки тому, що їм говорять, тому що вони звикли це робити. Тоді як країна ми можемо цьому протидіяти? Головне – це розвивати в собі критичне мислення і якомога менше споживати інформацію з різних істочників, джерел інформації, називаємо так. Да? Тому що чим більше джерел інформації ми, ви знаєте, критичне мислення у людини пропадає тоді, коли вона бере телефон, підписується на 100-500 мільйон каналів там, в Вайбері, в Телеграмі, в Ватсапі, не знаю, де, там, в Тіктокі, в Фейсбуці. Хаотично, групи, без зупинку, і просто, починаємо клікати. Да, і просто дивиться, там прийшло щось нове, вона не встигає замислитися над інформацією, куди вона просто заходити, її поглинає. Да, вона просто її поглинає, а потім виникає якась ситуація, вкид, да, наприклад, там, іде великий наступ. Вона така, я ж десь щось чекав. І вона не знає, де читала, але ж наша підсвідомість вже заклалася, і вона десь там заклалася. А раз воно заклалося там, то вона вже це вірить, тому що
Ну я ж це читав, значить це правда. А що це? То було просто анонімне повідомлення в якогось там анонімного в телеграм-каналі, це людина вже забула, тому що їх 100-500. Це от як зараз та же саме повідомлення про ракетні атаки і все інше. Да? Всі ж люди шукають якомога більш точний там канал або там джерело інформації, яке от скаже, що от. Ну, всі хочуть, щоб прям пілот самоліта, да, який пускає ракету, тут же писав, що він пустив, скільки штук і коли вони упаде. І всі вірять в те, що ну, хтось повинен... Насправді такого каналу не існує. Не існує. І це потрібно розуміти. Чи треба, пане Іване, ось про ці ПСО, наративи, російські пропагандистські канали кудись повідомляти? От чи може кожен із нас, ви, я, стати частиною українського інформаційного війська, аби якось протистояти, протидіяти цим російським вкидам? Головне, я вважаю, що головний вклад, який може зробити кожна людина, це якомога менше підписуватися на різні анонімні телеграм-канали. Не да, клікати, куди попало. Знаєте, як от дуже, дуже гарний можна зробити приклад, це от є заміноване поле. І от на цьому замінованому полі повинні працювати професійні сапери. Да? Кожен бажаючий може прийти на це поле і допомогти професійним саперам знайти цю міну. Але чи буде від цього хист? Да, якби. Чи більше шкоди. Чи більше шкоди. Тому чим менше людей буде задіяно в ретранслюванні фальшивої інформації, чим, тобто, інформація живе дотоки, доки її передають люди. Пам'ятаєте сарафанне радіо? Да? Ну, так, це найкращий засіб передачі інформації. От, якщо людина там з'явився анонімний канал, людина там перша підписалася свого оточення, побачила там інформацію і нікуди її не передала, то інформація там і вмре. Ми всі знаємо, що там новина живе три доби, да, максимум. Потім треба щось новеньке. Таким чином ми можемо стати тим брендмауром, да, бар'єром для передачі недостовірної інформації, взявши на себе відповідальність критичного мислення за будь-яку інформацію, яку ми отримаємо. Якщо люди більш професійні, да, там вже вміють розрізняти ІПСО, там, наратив або фейкову інформацію, там, фейкові джерела, вони відчувають собі можливість, то вони можуть допомагати кіберполіції. Є спеціальні сайти, групи, канали кіберполу нашого, да, Служби безпеки, на які можна відправляти отакі джерела інформації, да, збирати і казати, що вони є фейкові. Можна долучитися до того, що просто, якщо ви точно знаєте, що це там фейкова сторінка, наприклад, в Фейсбуці, да, там можна і на ній пожалуватися, да, там є там через три топи крапочки, запросити своїх друзів це зробити. Ми постійно так робимо, як коли створюються фейкові аккаунти наших військових, там друзів, побратимів, там навіть керівництва обласної військової адміністрації, там перший рік війни було дуже багато фейкових сторінок створено і каналів, а ми з Гуглом, Фейсбуком працювали з Метою дуже тісно для того, щоб це все виконати. То якраз про те, як люди можуть протидіяти цій російській ворожій пропаганді. Ми нещодавно тут у студії спілкувалися з представником кіберполіції Дмитром Данченком. Угу. Він розповів про проєкт «Брама», це телеграм-канал, до якого можуть підписатися всі охочі і, власне, допомагати кіберполіції блокувати ці ворожі ресурси. Послухаємо. Те, щоб здійснювати пропаганду, там достатньо з вашого часу, ну, наприклад, там для блокування одного ресурсу це менше хвилини. Інструкція повністю є у цьому проєкті, тобто це канал у месенджері Telegram. Діє він таким чином, що там є перелік, певний перелік ворожих ресурсів, які треба заблокувати. І коли ви додаєтесь до цього каналу, вам пропонується здійснити оце блокування. Тобто надається сам канал і засоби його блокування. Тобто куди вам потрібно натиснути для скарги. Саме тому, що дуже багато користувачів, а зараз це майже 200 тисяч користувачів, підписників до цього проєкту, відбувається блокування, тому що якщо буде одна скарга, блокування звичайно відбувається, тому що це, скажімо так, для адміністрації Telegram не є, наприклад, вагомою інформацією. Якщо відбувається там сотня або тисячі одночасних скарг, це є вже блокує. Отже, «Брама» – це один із способів, так, протидіяти російській пропаганді. Чи є ще якісь дієві? Чи можемо ми, скажімо, теж створювати свої фейки
і запускати їх в російське середовище. Ну, з одного боку, ми розуміємо, що це нібито опускання до рівня ворога, так? А з іншого, ну от як ще працювати з цим зазомбованим російським суспільством? Ви правильно сказали, зазомбованим. Тобто ми розуміємо, що московіти, вони сприймають інформацію через два джерела, да? Через ці телебачення, основні канали телебачення, які вони дивляться, да, та через засоби масової інформації, які є пропагандистськими, там, по переліку пропутінські. Да. Все інше, вони обмежені у сприйнятті. І ми бачимо по їх так званій опозиції, да, яка повністю відсутня, по неможливості впливу на їх населення через їх засоби масової інформації. Та ж «Медуза», яка умовно там демократична, да, ті ж там інші джерела, да, у них там зараз всі інагенти. Два інагенти сидять і сперечаються, чи є це війна, чи не є це війна, тому що вони дуже бояться, що з ними зроблять їх же керівництво. Да? Тобто, ну, як можна казати про те, що впливати на них, якщо у них є два джерела інформації, на які ми не маємо впливу. Да? Тобто це дуже великі кошти повинні бути вклинені. Да, ми з вами дивилися і бачили декілька таких операцій, коли там на Новий рік, да, та на інше включали в їх трансляції в деяких регіонах, пам'ятаєте, там і коли Москву потопили, так, да, так. І це інше. Оце такі точкові втручання, це з інтернет-джерела, там, де можливо було зламати цю систему, там запустити, але ж це не повномасштабне, воно не приводить до чогось. Ну, тобто, таким чином, наше завдання – це дати можливість нашим громадянам розуміння, що відбувається в інформаційному середовищі, і не підпадати під цей вплив. Таким чином, хай вони витрачають мільйони доларів на те, що не працює. Тобто наше завдання якомога швидше послабити їх економіку, щоб вони не могли витрачати ці гроші. Хай вони краще їх витрачають на ІПСО не працюючи, чим на снаряди, які будуть бувати наші захисники. Пане Іване, от якщо брати по технології, от просто по схемі, якби хтось із нас, не дай Боже, захотів створити це ІПСО, що для цього треба зробити? Ну, для цього треба обрати найбільш болючу тему, яка може там опіку там боліти для кожної людини, да, там, або для когось середовища, в яке ви хочете мати вплив. Да? Цю тему ви через різні джерела інформації починаєте накручувати, ну там вкидувати, да, там одну інформацію, другу, потім виїжджаєте в знімальну групу, потім підсилювати просто інформаційний тиск на ці джерело. Потім ви вкидуєте там завідомо недостовірну інформацію, але прикріплюєте 2-3 якісь там дослідження, британський вчений сказав. Чи ще щось, так, як ми дуже полюбляємо. І люди починають, які там трошки мають мало освіти, вони починають це вірити, і вони вже будуть тим сарафанним радіом, які будуть розносити цю інформацію. А так як людей, маючих там критичне мислення з великим там КПД, да, там дуже мало в цьому середовищі, яке ми обрали, да, таким чином їх голос разуму, да, там не буде почути основної масі. Це тобто це не складно зробити, але для того є певна аудиторія. А потім потрібно якийсь фітіль кинути, тобто підпалити от це середовище, яке вже було підготовлене. І все, воно спалахне, а далі просто ви будете мати результати, що хотіли, або не будете мати. Тобто треба розуміти, що далі. От спалахнуло середовище, що далі. Що ми з вами будемо там робити? Ми будемо заміняти когось. Ну, наприклад, ми хочемо якийсь там бренд витиснути з ринку. Да? Uh-huh. Тобто наше завдання там хейтити той бренд, який зараз є в цьому середовищі, постійно вкидувати інформацію, там, що вони там на младенцях, там допити, досліди якісь проводять, да? Там, потім там, що у них там не екологічна тара, потім що вони використовують там каналізаційну воду та інше. І тобто рано чи пізно це спрацює для певної категорії, так, населення. Так, так, та, яка не хоче вірити там чомусь. Да? Потім ми підключимо якихось експертів, які нам підтвердять це на камеру. Да? Потім ми зробимо фейкове виняття там партії цієї продукції з якогось складу, да, там, з фейкової тари. І це все піде в маси. А потім ми заведемо свою торгову марку і скажемо, що от, дивіться, та була не доброкачественна, да, а от доброякісна, а от тут доброякісна. Ну і наступне питання. Зараз дуже поширена така інформація, що начебто традиційні офіційні ЗМІ вже віджили своє, і зараз соцмережі популярні, вони в тренді. Ну, я особисто, як представник офіційного ЗМІ, не хотіла би і не вірю в цю інформацію, принаймні тому, що ми знаємо, що засоби масової інформації несуть
відповідальність за ту інформацію, яку вони доносять своєму читачеві, глядачеві, слухачеві і так далі. А телеграм-канали, от все-таки, як зрозуміти, яким довіряти, як перевіряти? Дивіться, ну, моя позиція така, що телеграму взагалі не треба довіряти, тому що це ФСБшна тема, да? Як нещодавно були на форумі кіберзахисту і сказали, немає жодного доказу, що телеграм не належить ФСБ, так як немає жодного доказу, що він не належить ФСБ. Да, тобто Дуров свого часу не привів жодного доказу, що Телеграм не належить. І немає БДО для всіх офіційних структур ворожських, які ми воюємо. Таким чином, Телеграмом взагалі не треба користуватися, якщо ви там тільки фотографії котиків і рецепти там дарунів не скидуєте, да? Тобто для будь-якої інформації. Просто треба розуміти, що Телеграм не є месенджером в тому сенсі, якому ми звикли сприймати його, як Viber. Да? Телеграм – це соцмережа. І вони себе так позиціонують. Тобто, якщо сприймати це як соцмережа, тоді взагалі відходить поняття про месенджер, да, там засіб обміну інформації. Ми розуміємо, що це просто інструмент впливу. На кого тоді підписуватися у соціальних мережах, аби отримувати якомога більше достовірної інформації? Ви саме сказали про те, що треба довіряти тільки офіційним джерелам інформації і тим, хто має сині позначки там в Фейсбуці, в тому ж самому, да, тому що це дуже великий шлях пройшли люди для того, щоб її отримати, і вони не хочуть її втратити. Повірте мені, вони будуть менше використовувати цю мережу для розповсюдження якихось фейків. Але треба розуміти, що будь-яка людина, якщо ми кажемо про особистість, вона також приймає ту чи іншу сторону, і вона може попасти під вплив будь-якої інформації. Перш за все, треба просто критично ставитися будь-якої інформації, якомога менше читати анонімних телеграм-каналів, відписатися від них всіх. От я всіх призиваю відписатися. Да? Так? І користуватися тільки офіційними перевіреними джерелами. Просто поставте собі питання, на що ви це читаєте? Ну от на що вам необхідно? Ну, невже ви вважаєте, що є хтось, хто вам особисто буде передавати якусь інформацію з-під поли, як ото в Одесі кажуть, угу. Да? Що ви там, ну, чи маєте ви вплив, що робити далі з тою інформацією? Да? Це як людині, якій дати там отакий ізумруд, да, ви вважаєте, і що ви будете з ним робити? Ну що? О що, крім ломбарду, ви знаєте, що з ним зробити? Те ж саме з інформацією. Інформація – це скарб. І її потрібно правильно порувати. Тому важлива інформація ніколи не потрапить в ті руки, на які вона не спрямована. Якщо інформація попадає людині і викликає в ній велику емоцію, то, скоріш за все, це якраз і є мета цієї інформації, щоб ви її переслали далі, як вірус. І позаражали всіх навколо. Тема об'ємна, тема велика. Тут є ще про що говорити. Дякую вам, пане Іване, за інформативну розмову, за роз'яснення, за поради. Наостанок у нас бліц. Починаємо. Чи потрапляли коли ви-небудь у своєму житті от на гачок російської пропаганди? Чи траплялося з вами таке? Ні, саме російської ні, тому що з 2014 року, як людина дотична до цієї війни, да, ми одразу розуміли, що відбувається, тому на гачок російської пропаганди і ПСО та іншого особисто я та там члени моїх родини не потрапляли. На гачок інтернет-шахраїв. Чи траплялося таке у вашому житті хоча б раз? Інтернет-шахраїв – ні, але з появою мобільного зв'язку, коли тільки появилися мобільні телефони, от я свого часу, ще там в далекому 99-му році, коли придбав перший телефон, потрапив на телефонних розводіл, які мене розвели. Да, на оці стрейч-карти поповнення. Там якийсь приз обіцяли. Я вже студентом був там, 3-го курсу, я вже не згадую, що там був за приз, але я пам'ятаю, що купив дві карточки поповнялки і два коди скинули тим смс-кою шахраям. Це було для мене великий знак, після цього більше ні. Не вірите. Де от ви особисто перевіряєте інформацію, якщо є сумніви щодо її достовірності? Перш за все, я шукаю перше джерело, да, або декілько авторитетних джерел, які підтвердять цю інформацію. Ну, головний принцип, який мені дуже подобається, це дати почекати. Знаєте, як от відстоятися інформації. От вона отрималася, от хай вона полежить. От там день, два, от якщо за дві доби. Вона ніколи не зникне? Або не зникла, або не підтвердиться, то вона або тихо помре, тому що це не цікаво, або вона почне
отримувати підтвердження з інших джерел. Тоді вже можна її оперувати або якось її використовувати там в роботі або в житті. Які ЗМІ у вашому особистому топ довіри? Так складно признатися, але я не дивлюся телебачення і не читаю ЗМІ. В мене просто є дуже багато моїх друзів-журналістів воєнкорів свого часу. Це і Саша Моторний з каналу «Плюс один», Іра Бала, яка там новини, часто ви її бачите в єдиних новинах з каналу «Інтера». Настя Нагорна, зараз вона в Англії, буквально вчора спілкувалися, да? Там з Юрою Збутусовим я знаком особисто, колись там для «Цензора» писав. Тобто є оці офіційні джерела, да, офіційні канали, ваш там канал, плюс ті люди, з якими я там спілкуюсь по своїй роботі, да, вони для нас є авторитетним. Але я намагаюся не наповнювати свій мозок зайвою інформацією, тому що що з нею робити? Ви користуєтеся гет-контактом і чи може він реально допомогти, коли треба когось перевірити? Дякую за запитання. Ні, ніколи не користувався і всіх закликаю не користуватися. Чому? Тому що гет-контакт – це російська розробка. І ви, коли даєте будь-який застосунок, коли ви даєте дозвіл на використання вашої інформації, ви не знаєте, коли вона потрапляє. А гет-контакт свого часу було підтверджено, що це російська розробка, тому як би мені не хотілося самому їм скористуватися, але жодного, після того, як дізнався, що він має російський слід, да, послід, то я так і не скористувався і всім раджу не користуватися. Якщо ви не є людиною, ну, скажімо так, як ми, да, там, посадові особи, і ви точно знаєте, що в вашому середовищі немає там людей, які можуть постраждати, чисто для себе можете завести там нову телефонну книгу, вбити свій телефон, да, і погратися, подивитися. Але якщо у вас є важлива інформація якась, да, дотична, то я дуже не раджу користуватися будь-яким типом таких додатків. Це дійсно важлива інформація. Дякуємо, що підказали. Ми вичерпали ефірний час. Дякую вам за цей бліц, дякую за інтерв'ю. Я нагадаю, Іван Човний, заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації, сьогодні був в гостях у нашій студії. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.